Що, живучи на Україні, гарний маємо ми обряд. Так що, молодий козачі, в нас для вас вже є наряд. Гопачок нам затанцюйте, та скоріш усіх здивуйте. Це музика для вас, і ми починаємо! Гопаку так не аплодують, але я хочу вам розказати, що зараз за 5 секунд ви маєте піти в народ, привезти мені ще одного красунчика, ну а уже двом допоможу я. 5 секунд на все про все, беремо ще одного красення. Сильний хореограф, дивимось і одночасно відтворюємо те, що показує моя Настуся. Ще я. Ну що, 1, 2, 3, гопачичок, почали! Сьогодні ми перетанцюємо усі танці народів світу. А це означає, що ви обоє йдете в народ і ще приводите мені по одному гарному, молодому, красивому. На все про все 5 секунд поїхали. Є один, є другий. Підтримуємо наших хлопців. І зараз побачимо, яку мелодію нам принесли саме ці неймовірні. Ану-ану. Бачу, сват до нас приєднався. Отже, ви і свідок знову в народ і ще по одному козаку мені веду. Я цьому ставце про все. Ручки ось так. Увага на ніжки. Ану-ану. Таких два красення коло мене сидить, чи вони не мають права бути тут. А на нашому танцполі ми аплодуємо саме вам. Ви приємний день. Що ж, зараз ми побачимо
думаю, яку мелодію нам принесли саме ці пани. Ну ще готові, рідненькі? Ну, танцювати. Ось отак встань і скажи, ти іди, а ну сюди. Гриша, Гриша, ми його стали тобі. Гриша по дорозі має прихватити ще двох неймовірних. Хто це буде, подивись по своїх зборах. Оплески нашому Славі. І зараз побачимо, під яку ж мелодію ми будемо танцювати саме з цими красунчиками. Ну що, один, два, три, рідненькі, почали! Співали, що зараз маєте затанцювати, і не гірше. Оплески нашому Славі та його гарним людям. Ну що, рідненькі, зараз у ваших руках мають з'явитися уявні гітари. Взяли гітари до рук. На великі чи ні? Величезні. Тважкі. Хлопці хореографи сидять. Я зараз візьму. Але ви спочатку берете гітару і робите два кроки назад. Два. Гітари у руках, і ми почали. Останнє. Настя показує, як це робиться. Оплески на сусі, раз, два, три. А тепер усі пани робимо так само для нашої неймовірної на сусі. Гріша Красунчик. Настя каже, я їду коліна в обусне місце. Я так вона мені каже в одного разу. Гріш, кого ти там хотів взяти? Ну, а ну хореографи в тому вуголку сидять, це мої любимі куми. О! Всі, свята їх всі. Боже, чотири кума та найкращі. Раз, два, три, чотири. Да. Стали і для найкращої нареченої сьогодні затанцювали. Let's go.
як заходна, професійні хореографи. Ну що ж, увага, Настуся, давай. Найкращої нареченої у світі. І від імені Гріші я хочу, щоб ви сказали, що вона найкраща. Але тричі, щоб Голованівськ гримів. Отже, перший раз. Ти найкраща! Стоп, ні. Діла не буде. Настуся, ти найкраща. Отже, перший раз. Настуся, ти найкраща! Другий раз разом з гостями. Настуся, ти найкраща! А зараз усе весілля. Настуся, ти найкраща! Найкраща наречена, найкращий наречений. Крута пара, вам гірко, а область усім друзям!